Стати повією змусили подруги. Неповнолітня киянка позичила в них гроші, коли ж не змогла розрахуватися, і запропонували піти на панель. Про хвацьких бізнесменок в сюжеті Антона Нечепуренка. Не маєш грошей – іди на панель. Такий ультиматум висунули двоє неповнолітніх дівчат своїй подрузі. Прийшов чоловік, він передав їм гроші. И мы пошли в эту квартиру. Тут я представляла так, что услуги. Вот. Ця охайна квартира і стала осередком розпусти. Клієнтів своїй малолітній подрузі шукали в інтернеті. Вважали так менше ризику натрапити на міліцію. Вони просто заходили в чати і знайомства, і там іскали мені клієнтів. По виросту клієнтів ніхто не знав. Могли бути від 20 і до 40. Коштували послуги юної секс-працівниці, як для столиці, недорого – 50 доларів. Усі без винятку гроші подруги-сутенерки забирали собі. За встановленою інформацією, вона встигла надати сексуальні послуги 5-6 клієнтам, особистості яких будуть встановлюватися в ході проведення розслідування. Втім, винахідниці такої експлуататорської бізнес-схеми вже невдовзі понесуть закони покарання, які визначаться, звісно ж, з огляду на їх юний вік. Антон Чепуренко, новини, телеканал Інтер.